На Донбасі минулої доби було порівняно тихо. Російські окупанти 6 разів відкривали вогонь по позиціях ЗСУ. Втрат серед українських військових немає. Серед бойовиків 4 знищено, ще 4 поранено. Основне протистояння точилося біля Кримського та Пісків. Там ворог бив із гранатометів і кулеметів. У районі Водяного противник атакував із потужних мінометів. З передової репортаж Ірини Баглай. Чітко в Ваніцю попав. 12,7. Андрій показує сліди від снайперського пострілу. Бійців від кулі врятувало те, що вони сиділи в окопі, а не стояли на спостережнику. Виманювати, стрілок стріляє, ми якщо відповідаємо, і отримуємо чутенький вистріл. За точністю і дальністю пострілів військові оцінили снайпери, добре озброєні та професійні стрільці. Використовують снайперські групи. Це заїзд, я так розумію. Є, як я пам'ятаю, вони тут тренуються. На передовій почалась справжня зима, все вкрито снігом, і це внесло корективи у плани ворожих снайперів. Бойовики ж переключилися на крупнокаліберну зброю. Стрілянину змінюють звуки вибухів. А що це таке? От десь там, вдалі, АГС працює. По білому дню, ні з того, ні з сього. Викрутив мені стрілки лох. Вони подали стрілкотню, пустили. Саме так зненацька під ворожу атаку з гранатомета потрапив і Андрій. У нас була пересменка. Ми прийшли, ну і буквально після пересменки минути 2 і прилетів. Наслідки могли б бути страшними. Будівельну плівку дрібні осколки перетворили на мережево. Артилерія ж ворога вже давно на цій ділянці мовчить, та це не означає, що противник її відвів. Пояснення тиші банальне. Наші бійці у притул підійшли до противника і цим, як виявилось, убезпечили себе. Їм, щоб артилерії, допустим, стріляти, їм треба своїх відвести, а потім вже наводитися і кидати грубаря. Вони можуть по своїм попасти. Та бойовики вдаються до інших провокацій, закидають піхотинців з неба. Вони могли там сюрпризи некоторі на безпілотники. Просто безпілотник летить, вони там сюрприз якийсь скинуть і все. І улетять. А тут бійцям доводилось уже кілька разів відбудовувати бліндаж. Ворог щосили намагається влучити зі станкового гранатомета. Вложили, от це по-новому все прилетіло от сюди. Часто приходиться. Оцюди прилетіло третій раз уже. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей з Донецької області. Новини, телеканал Інтер.